Популярність і довіра з боку суспільства співставна і в нашій православній церкві України. Більше 70% асоціюють себе з цією церквою і не бачать жодної альтернативи. Неправда. До православної церкви України відносять себе 49% українців, а не 70%. Загалом 65% українців позитивно ставляться до православної церкви України та надання їй Томосу. Бо, до речі, Франція в подальшому також приєдналася до Будапештського меморандуму, підписавши його окремим актом, так само, як і Китай. Неправда. Китай та Франція пообіцяли не бути ядерною загрозою для України, але вони не є сторонами Будапештського меморандуму і не зобов'язані проводити консультації у разі порушення територіальної цілісності України. Коли сьогодні 70% пенсіонерів живуть за чертою бідності? Неправда. Абсолютно бідними вважаються люди, чий дохід нижчий від прожиткового мінімуму, який для непрацездатних становить 1564 гривні. Згідно зі звітом Пенсійного фонду України за 2018 рік, 52% пенсіонерів отримують пенсії менше 2000 гривень.